кінотеатр імені Щорса у Чернігові починає дихати по-новому. У холі будівлі керівник комунального підприємства «Чернігівкіно» Олександр Мельник провів прес-конференцію, де розповів журналістам про проблеми та перспективи розвитку кінотеатру. Весь комплекс обладнання ми приобрели. Фактично ми поставили новий проєктор 29 декабря. В першу чергу це ми можемо конкурувати з потужними організаціями, які показують кінофільми. Помимо обладнання цифрового, був приобретен екран. Дає нам можливість увеличити світоотражаємость від 1,6 разу в 2,4 разу. Тобто качество гораздо лучше. Дальше мы своими силами для того, чтобы не тратить деньги, значит, мы сделали, фактически поставили новое оборудование для звука. Інженер кінотеатру імені Щорса Володимир Петренко розповів, що працювати з новим обладнанням досить просто. Зазначив, що якість кінострічок у рази підвищилася, а це дозволить залучити більше глядачів. З новим обладнанням ощутимо, що це сучасний цифровой кинопроектор, на котором можно уже демонстрировать и в формате 2D, 3D. Естественно, это уже должно завлекать нашего зрителя. Однак проблемних питань все одно не зменшилося. Керівник підприємства «Чернігівкіно» каже, що коштів потрібно багато, аби зробити ще й ремонт закладу, оскільки глядачам потрібен комфорт у залах. Тому кінотеатр мусить виживати завдяки ярмаркам, які періодично проводять у приміщенні. На этот год ремонт, в принципе, планируется. Это будет частично наши деньги, и частично деньги, возможно, будут с областного бюджета. Сейчас задача какая? Создать киномыстецкий центр. Да, это самое лучшее, то, что оно есть. Но пока, к сожалению, ситуация такая. Мы той же самой выставкой мы зарабатываем на коммунальные платежи. На ремонт фасаду будівлі потрібно 1 200 000 гривень, каже Олександр Мельник. І ще 600 тисяч, аби облагородити приміщення всередині. Поки що кошти не виділили з бюджету області, тому працівники кіноіндустрії намагаються потроху наводити лад власними силами, зазначив керівник «Чернігівкіно». Він розповів також і про майбутнє перейменування кінотеатру. Вопрос був снят, тому що люди не проголосували. Зараз, в ближайшее время, понимаете, вот эти были только бюджетные были сессии. Поэтому следующая сессия, наверное, во всяком случае, есть такая информация, что готовится, снова вопрос поднимается о переименовании кинотеатра «Щорс» в кинотеатр. Ну, мы хотим, хочет коллектив, хочет громада, а кинотеатр «Чернігів». Я думаю, в принципе, всех бы это устраивало. Наразі кінотеатр працює для всіх бажаючих. Нова апаратура дозволяє демонструвати кінострічки у високій якості. Репертуар досить широкий, як для дорослих, так і для дітей, запевняє керівництво закладу. А його працівники сподіваються, що поступово проблеми вирішуватимуться. І кінотеатр отримає не тільки нове ім'я, а й більшу кількість відвідувачів.